У залі Палацу студентів люди зібралися, щоб подивитися виставу, у якій кожен українець може впізнати себе. Актори-студенти через вічі та лють показують нам життя підлітків на початку повномасштабного вторгнення. Так, ви де? Усі в безпеці? На сцені історія чотирьох дівчат. Усі вони з Київщини. Одна з них Дарина. Дівчина вже не вперше грає цю роль. За сценарієм її батьки – лікарі. Акторка впевнена, ця вистава вкрай важлива. Обставини, вони якби згладжуються, от, і вже здається, що ти завжди так жив. Ось. А коли людина згадує те, як вона себе відчувала, трохи вже починаєш якби розуміти, що було і до чого ми йдемо. Ну, в общем, якось так. Головна роль і у Анастасії. Дівчина розповідає історію життя своєї героїні. Моя героїня зломлена, тому що вона в 2014 році була в Донецьку, і вона це відчула ще в 2014 році. На сцені Ганна. Акторка каже, характер її героїні їй взагалі не притаманний. Моя героїня, вона дуже бойова і відрізняється своїм характером від інших. У нас взагалі всі героїні відрізняються своїм характером, я думаю, ви могли це помітити. І саме цим ця п'єса могла якось зачепити, можливо, пізнати себе. Їхня четверта подруга за сценарієм після початку Великої війни виїхала за кордон, розповідає керівниця молодіжного колективу. Наталія Сириця ділиться ідеєю створення вистави. Відказали наші реалії ідею створення, тому що після початку повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що нам потрібно про це говорити, ми не маємо про це мовчати, і цю виставу ми зробили якраз десь через півроку, почали над нею працювати, десь через півроку після початку повномасштабного. Керівниця молодіжного колективу додає, із 24 лютого асоціюються різні емоції, зокрема біль і втрата, страхи, невідомість, героїзм і стійкість. Своїми враженнями від вистави ділиться і студентка Кристина. Я побачила в цій виставі себе і сподіваюся, що глядачі також, бо ця вистава на то і було, щоб кожен побачив свою історію, побачив, що ми не одні. Бо в чому саме сенс нас, українців, що ми показали, що ми не одні в цій ситуації разом пережили будь-яку біду. Після вистави кожен з глядачів відповів на запитання. Страшна від недому втома. Як ти? Лежу в лікарні замість кави в кав'ярні. Як ти? Шукаю сина. Данило Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал відкритий.